Мої вітання на телеканалі Віта. Випуск новин про найголовніші події дня, що минає, у підсумку вже за мить. Відділення екстреної допомоги створять в обласній дитячій лікарні. Найактивнішу та найуспішнішу вінничанку обиратимуть у Вінниці. Порцеляна від українських майстрів. Відділення екстреної медичної допомоги створять в обласній дитячій лікарні. Тут об'єднають всі ургентні служби. Це дозволить забезпечити своєчасність, якість і доступність послуг. За реалізацію проекту візьмуться вже цьогоріч. За 2 роки його мають відкрити. Що собою представлятиме відділення екстреної допомоги, з'ясовувала Олена Гук. Проблукання коридорами та кабінетами в пошуках потрібних спеціалістів в обласній дитячій скоро можна буде забути. Тут планують об'єднати всі ургентні служби в одне відділення. Поза як зараз кабінети, де надають невідкладну допомогу в лікарні, розташовані хаотично. Приймальне відділення знаходиться в одному корпусі, травмпункт та рентген – в інших. І коли люди, моделюючи ситуацію, звертаються, наприклад, вночі чи в день, незалежно по невідкладних станах, чи самостійно, чи їх привозить автомобіль швидкої допомоги, і вони доставляються у приймальне відділення, їх оглядає, наприклад, лікар-педіатр, і стоїть питання зробити їм, наприклад, рентген, тому що підозрюється пневмонія. І вони змушені вночі йти через практично всі корпуси лікарні для того, щоб десь знайти наш рентген-кабінет. Вночі їм ніхто не підскаже. Якщо ще в день підскаже, то да. Супроводжуючи людини, яка б їх могла провести в цей кабінет, теж немає. З такою проблемою неодноразово стикалась вінничанка Олена Гринчак. З малим вона тут частий гість. Приходимо сюди часто, блукати доводиться дуже багато, тому що кабінети знаходяться абсолютно в різних частинах лікарні, тобто шукати потрібно досить довго. Щороку до приймального відділення Вінницької обласної дитячої лікарні за невідкладною допомогою звертається 16 тисяч маленьких пацієнтів. Відділення екстреної медичної допомоги в дитячій обласній лікарні створять на базі травматологічного пункту. Він за моєю спиною. Там, де зараз вікно, там буде заїзд. І швидка одразу доправлятиме маленьких пацієнтів в закрите приміщення в спеціальний бокс. Звідти пацієнта на візку доправлятимуть прямісінько в кабінет лікаря. Тож він не контактуватиме з довколишнім середовищем. І перепади температури йому будуть не страшні. Всі, що які приїжджають по швидкій допомогі, вони будуть заїжджати в спеціальний такий коридор. Там буде хворий вигружатися, машина буде в цьому коридорчику, там буде розвертатися і виїжджати назад. Це буде хворий, вже будуть всі сконцентровані хворі тут. І зразу вони зроблять тут на території травмпункту, буде снімочок, тут буде ургентний лаборант здати кров, тут будуть всі фахівці. Та й все, це такий ноу-хау. Ідея створити окреме відділення екстреної допомоги в обласній дитячій лікарні продиктовано бажанням забезпечити своєчасність, якість і доступність послуг. Саме головне, що ми втрачаємо час на постановку діагнозу в невідкладних станах, тобто на огляд пацієнта, на встановлення діагнозу і саме головне – на вчасно розпочати лікування. За реалізацію проекту візьмуться вже цього року. Концепція є, на завершальній стадії проектно-кошторисна документація. На створення відділення екстреної медичної допомоги дитячі лікарні з держбюджету виділяють 15 мільйонів. За 2 роки його мають відкрити. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал Віта. Жінка Вінничини. Хто вона? Городян запрошують обрати найактивнішу та найуспішнішу вінничанку в різних сферах діяльності. Проект ініціювала громадська організація «Всеукраїнське об'єднання «Розвиток-розвиток». Це не конкурс і критеріїв відбору тут не існує. Є лише номінації – бізнес, медіа, освіта, медицина, спорт, культура та наука. До 15 квітня колектив, підприємства або просто друзі та знайомі повинні подати заявку на участь у конкурсі «Жінки, які, на їхню думку, є чим пишати». У житті, і вона може стати прикладом для інших. Фото і розповідь про претендентку надсилати у Фейсбук на сторінку «Розвиток-розвиток», у коментаріях під постом «Жінка Вінничини» або на сайт borzova.i.n.sobachkamail.ru. З 15 березня відкривається онлайн-голосування. Хто набере найбільшу кількість голосів 3 квітня, будуть запрошені у театр імені Садовського на офіційне відзначення. В цей день буде такий дуже гарний благодійний вечір. До нас приїдуть гості з Києва, національний оркестр, камерний оркестр, київські солісти. Тому ми просто хочемо організувати і поєднати гарне свято, відзначити наших чарівних жінок, а також зробити якийсь гарний благодійний вечір.
Порцелянові скульптури, зроблені руками українських майстрів, представили у Вінницькому краєзнавчому музеї. Це роботи Владислава Щербини, який один з перших в країні відновлював виробництво порцелянової статуетки, та його учениці Марії Антропової. Загалом більш як 500 мініатюрних фігурок. Їх бачила наша Оксана Святенко. Одарка і Карась, Проня Прокопівна та Свирид Голохвастов, Остап Бендер на побаченні. Більше 60 порцелянових статуеток київського скульптора Владислава Щербини представили на виставці в обласному краєзнавчому музеї. Свої шедеври автор створює вже майже 70 років. У доробку понад 1000 виробів. Тема самая разнообразная, от миниатюр там высотой там в 4-5 сантиметров, да, до работ 50-сантиметровых, вот. Сделала много. И сервизы, и штофы, и сувениры, и вазы. Все это есть в его наследии. Окреме місце в експозиції відведене роботам учениці Владислава Щербини. Марія Антропова працювала пліч-опліч з майстром понад 10 років, розписувала його творіння. А у вільний час потайки від вчителя створювала власні шедеври. Так народилась колекція «Мандри Ходжіна Средіна». Иногда на работу уходит от 1 до 2 месяцев. Это начиная с того, когда у тебя же есть форма, когда ты уже отливаешь. Потому что сушки, обжиги, это все должно быть проходить свои этапы и свое такое выстаивание. Ну, даже печь она набирает 13 часов и остывает она в 2 раза больше. И нельзя открыть, когда открываешь, может разорваться. А починається все з пластиліну. Виліплюється фігурка, яку потім ділять на елементи. І з кожного роблять окрему гіпсову формочку. У них заливають білу каолінову глину. Що приліпло на стінки форми, а остальное виливається. Ну, должен мастер видеть і знати, яка толщина йому потрібна предмета. Вот, потім це виливається все, і всі ці детальки опять скріплюються по-новому. І виходить, що ти цю форму сліплюєш ще раз із деталей. А вже остальні вот деталі, там, які маленькі, робляться доліпи вручну, без отливки. На створення колекції у майстрині пішло 110 різних форм і майже 2 роки. Виставку «Порцелянові перевтілення» усі охочі можуть побачити до 2 квітня. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Громадськість та волонтери контролюватимуть рух товарів в зоні АТО. Міні-боси отримали 15 тисяч гривень на втілення своїх ідей. Зняти стрес та втому допоможе кундаліні-йога. В гармонії розробляють новий комплекс вправ. 15 тисяч гривень на втілення своїх ідей отримали маленькі вінницькі бізнесмени. 12 учнів бізнес-школи для дітей «Мінібус» презентували свої ідеї на конкурсі «Міні-грантів». 3 команди представили проекти «Подарунок майбутньому митцю», «Перлина Поділля» та «Затишний куточок Вігвам». Автори останнього на його створення вже отримали майже 5 тисяч гривень. Запропонувати бізнес-ідею, втілити її у життя та заробити грошей. Про це вже з 7-річного віку замислюються юні вінницькі бізнесмени. 2 Анни, Ляля та Олександра. Це команда «Леді Бос». Дівчатка вже мають свій перший стартап – подарунок майбутньому митцю. Багато дітей сидять в гаджетах і не розвиваються. А за допомогою цього проєкту вони зможуть розвиватися і відкривати свої таланти. Це для туристів, для дітей, для тих, хто хоче розвиватися. Та навіть хто живе не в Україні. І можна ще подарити це, якщо ти йдеш гостю, можна подарити цю коробку. До подарункового набору, який пропонують юні бізнес-леді, увійде все необхідне для малювання. Фарби, олівці та диск з відеоуроком. Собівартість – 195 гривень. Продають за 255. І хоча проект ще на стадії розробки, автори вже отримали перші замовлення. Гроші, які ти заробив, ти потім частину грошей будеш відкладати на 2-й проєкт. Ці підприємливі дітлахи – вихованці школи «Мінібос». Свої бізнес-ідеї вони представили на конкурсі «Міні-грантів». Один із запропонованих проєктів має назву «Затишний куточок Вігвам». Його підготували старші учні школи. Створення ігрових зон – це нововіння діяльності дитячого бізнесу. Так як дітям подобається гратися в затишному куточку, а батьки будуть впевнені, що вігвами їм нічого не загрожує.
А це дерев'яна скринька «Хендмейд» із зображенням вежі для зефіру. Її пропонуватимуть туристам. Проект отримав назву «Перлина Поділля». Представляючи бізнес-план, конкурсні комісії, діти, зокрема, вказали собі вартість виробів та час виготовлення замовлення. Подібні проекти, запевняє керівник бізнес-школи, стимулюють дітей розвиватись та працювати над собою. Місія нашої школи «Мінібос Бізнес Скул» – це генерація нового успішного бізнес-покоління, яке буде працювати на розвиток нашої країни. За 5 місяців навчання у бізнес-школі хлопці та дівчата засвоїли ази економіки та сімейного бюджетування. А юридичні консультації щодо ведення бізнесу дітям надають представники членів ради підприємців. З маличку повинні діток вкладувати різносторонні такі знання, щоб в майбутньому, чи то можливо молода людина, чи вже доросла людина, мала можливість і знала, як заробити гроші, як відкрити власний бізнес. Автори всіх 3 проєктів, що були представлені на конкурсі, отримали гроші на реалізацію, а також замовлення на виготовлення виробів. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Вінничани з інвалідністю вже незабаром зможуть безкоштовно займатися кундаліні-йогою. В Центрі реабілітації «Гармонія» почали розробляти спеціальний комплекс вправ. З його допомогою відвідувачі зможуть зміцнити м'язи, а також зняти стрес і втому. Наразі в «Гармонії» функціонує група, де займаються мами дітей, що проходять там реабілітацію. На занятті побувала Ірина Корж. Зняти втому, стрес та емоційне виснаження – усе це завдяки кундаліні-йозі. Це комплекс вправ, який примушує енергію кундаліні підніматися з нижньої частини хребта. Це йога, яка працює з енергетичними центрами, чакрами, які знаходяться вдоль позвоночника. Кожен із чакр відповідає за якусь сферу життя. І балансуючи енергію в цих чакрах, ми допомагаємо собі не тільки відновити здоров'я, але й міняти зовнішнє проявлення нашої життя. Ця індійська духовна практика передбачає роботу з тілом, дихальні вправи та мантри. Кундаліні, кажуть експерти, дає за 2 роки такий результат, як і за 15 інші напрями. Саме тому її започаткували в «Гармонії». В той час, коли дітлахи тут проходять реабілітацію, їхні матусі під пильним оком вчителя виконують асани. Ольга Цуркан каже, кілька років тому саме в такий спосіб знайшла сили підтримувати свого хворого малюка. Какой-то момент наступает момент эмоционального выгорания, когда ты понимаешь, что ты уже больше не в силах бороться, не в силах идти вперед, а идти нужно. Я обрела способность обрести счастье, удовлетворение и мир, несмотря на свои сложные обстоятельства. И вот этот мой эмоциональный ресурс, мой заряд, мой позитив, он начал отражаться позитивно на моем ребенке. Ця категорія матусь особлива, зізнається Ольга. Адже дітки з інвалідністю потребують від них багато зусиль та наполегливості. Така малечина чутлива до внутрішнього стану мами. Считається, що до 7 років дитина знаходиться в аурі мами. Якщо мама себе почуває плохо, це буде почувати дитина. Якщо мама себе почуває в ресурсі, вона знаходиться в позитиві, вона знаходиться в оптимізмі, у неї багато сил рухатися вперед, боротися, трансформуватися, значить, це передається дитину. Я бачу, як дитина моя становиться спокійний, розсудительний, він почав слухати, він почав бути іншим. Коли я в стані емоцій, коли я в стані стресу, коли я в негативі, то это сразу отражается по моему ребенку. Это все, это он на потолке, с ним невозможно вообще его остановить. Он сразу выражает это в криках, в каких-то истериках, ну, чисто детских. Сейчас очень сильно поменялся ребенок. Наступний крок – започаткувати програму для пацієнтів центру. Це стане ноу-хау для нашого міста. Наразі тренер працює над створенням спеціального комплексу вправ. Сюзанна та Володимир прийшли на перше пробне заняття. Прикольно. Приток крові до тих місць, де застої. Якби розмінки, розминати плечовий сустав, спину. Заняття з кундаліни-йоги триває близько 1,5 години. Відвідати його можна в «Гармонії» щовівторка та щочетверга. І одразу після заняття відчувається приплив енергії, втому немов знімає рукою, а головне – піднімається настрій. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Thank you.
5 українських виробників отримали право експорту до Євросоюзу з початку року. Свої товари зможуть продавати по одному підприємству молочної та м'ясної промисловості, а також 3 виробники меду. Про це йдеться у повідомленні Міністерства аграрної політики і продовольства. Всього постачати свою продукцію на європейський ринок нині можуть майже 300 українських компаній, які займаються виробництвом продуктів харчування. В уряді додають, працюють над розширенням географії експорту. Громадськість і волонтери контролюватимуть рух товарів у зоні АТО. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Нові правила запровадили з метою упорядкування перевезення товарів через лінію зіткнення та зупинки контрабанди. До контролю за прозорістю переміщення залучатимуть представників громадськості і волонтерів. Через лінію розмежування із зоною АТО можна перевозити лише гуманітарні вантажі, а також товари, які необхідні для роботи металургії, вугільної та інших галузей енергетики. У потягах вперше з'явиться постільна білизна, яка відповідає міжнародним стандартам. «Укрзалізниця» оголосила відповідні вимоги до учасників торгів. Для екіпірування пасажирських вагонів планують закупити майже 250 тисяч комплектів. З б'язів – плацкартні та купейні вагони, а із сатину – в СВ. «Укрзалізниця» обіцяє якісні вироби з натуральних тканин, що відповідають гігієнічним нормам та служитимуть довго, зважаючи на інтенсивність використання. Щоденно пасажирам у потягах видають близько 80 тисяч комплектів білизни. Креативних бороданів скликають до Вінниці на фестиваль. Відбудеться він у першій половині травня. За словами одного з організаторів заходу Олександра Шемета, окрім параметрів бороди, вусів і бакенбардів, оцінюватимуть і оригінальність образу. Тобто підібраний костюм, головний убір, аксесуари. До супутніх номінацій додадуть конкурс і для дітей та жінок з фейковими бородами і вусами. Депутати міської ради привітали жителів свого округу з 8 березня з тюльпанами, шампанським та цукерками. Навідався помешкання жінок багатодітних матусь депутат Роман Андронійчук. Такий спосіб, каже, із виборцями познайомився і про їхні проблеми дізнався із перших вуст. В Тяжелові проживає 17 сімей, де виховуються троє та більше дітлахів. Разом з гостем родини обговорювали, як змінився мікрорайон за останній рік. Зокрема, згадали про реконструкцію озера. Головне, кажуть, аби тепер люди дбали про нього, вчасно прибирали та більше не засмічували. Тож незабаром влаштовуватимуть суботники. Сьогодні ж приймають привітання. Я хочу вас привітати з наступаючим 8 березня. Хочу побажати вам жіночого щастя, благополуччя, миру і добра. Всього вам самого-самого прекрасного. Дякую. Дорогі подарунки вам від нас. Привіт, Карпузі. Привіт. Обережно трошки кишки. Я допоможу. Допоможи. Винуватці свято переконують, коли є контакт та співпраця з чиновниками, то можна вирішити будь-яку проблему. Люди зачасту бояться звертатися. Я б сказала, щоб не боялися зверталися, тому що завжди можна достукатися. Говорить, хто стучить, тому і відкривають. Потрібно бути психологом, особливо на прийомі громадян, бо тому що не раз люди приходять з такими дуже серйозними проблемами, які в принципі вже ніхто не може допомогти, але їх треба хоча б вислухати, хоча б поспівчувати і поговорити. Візуальне зображення жінки, яке ми бачимо щодня з телебачення, на білбордах та у рекламі дискримінує жінок, переконані представниці Вінницького феміністичного руху. Традиційно до 8 березня вони провели дослідження медіапростору та переконують, образ жінки, що сьогодні пропагується, применшує її значення. На підтвердження своїх слів прогресивні жінки показали кілька прикладів рекламної продукції. Там здебільшого оголені дівчата у відвертих позах рекламують різні товари – від епіляції ніг до сантехніки. Навіть прибиральниці – струнки та сексуальні. Тож, кажуть феміністки, як результат, у суспільстві жінка не сприймається всерйоз, а як додаткова функція – аксесуар чи окраса чоловіків. Раз вона не людина, а помічник людини, значить, вона не може претендувати на високу зарплату, на кар'єрний зріст, вона не може претендувати на те, що буде при владі. А якщо вона раптом змогла заробити великі кошти або стати при владі, вона, значить, не жінка. Цінуйте жінок, нехай у них ніколи не буде приводу вважати себе лише окрасою чоловіків. Гарного вам вечора та чудового завершення свята. Більше інформації про життя міста ви можете знайти на нашому сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі прогноз погоди.
9 березня у Вінниці мінлива хмарність, невеликий дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від 0 до +5. В день термометр покаже +11, +16.